Інтелектуально-розважальний захід «Студентська доба» із 16 на 17 жовтня у Тернополі проводять уже другий рік поспіль як альтернативний спосіб святкування Дня українського студента. На цілу добу осередком здорового та інтелектуального відпочинку для студентів став Український дім «Перемога». Вони протягом 24 годин від 12 години сьогоднішнього дня до 12 години завтрашнього дня будуть не тільки в Українському домі «Перемога», а й у музеї, тому що планується провести північ у музеї, протягом 2 годин для них чекає невеличкий сюрприз в обласному краєзнавчому музеї. Тут на них чекає інтелектуальна частина, це гра в що де коли, інтелектуальна мішень, це мафія, це така розважальна гра, як крокодил. У студентській добі 2013 бере участь 6 команд від різних тернопільських вишів. У кожній із них по 10 студентів. Провести добу разом, не маючи часу на сон – не проблема. Принаймні, так кажуть студенти, які брали участь у студентській добі минулого року і охоче згодилися і цього. Зовсім не втомлює, тому що ви в команді, постійний рух, постійні якісь ідеї, мислення, постійно якийсь пошук, пошуку нового, і зовсім якось та втома, вона перекриває її активність. І навіть приходимо після доби, ми прийшли додому всі, і ще всі, що спати? Та ні, яке спати, в нашій енергії. З-поміж конкурсів, ігор і завдань студентам пропонуються тренінги із лекціями відомих і успішних людей. В якості одного із лекторів уже другий рік поспіль запросили гендиректора телекомпанії ТВ4 Юлію Винокур. Як і минулого року, ТВ4 є медіапартнером заходу. Телекомпанія ТВ4 бере участь і підтримує, і безпосередньо бере участь у багатьох соціальних речах. Як на мене, це один із таких громадських соціальних заходів. Зустрічатися з молоддю і бути для них там тренером, лектором – це приємно і корисно і для нас. По-перше, себе відчуваєш набагато молодшим, по-друге, говориш з ними одною мовою, вивчаєш дуже швидко, бо тут є представники різних навчальних закладів Тернопільщини, їхні смаки, їхні потреби, і робиш також для себе висновки, а які програми, які проекти потребує сьогодні молодь, а як їх активно долучити, наприклад, і до нашого каналу ТВ4. Тобто тут є зворотній зв'язок. Підсумком студентської доби 2013 стане презентація кожної команди власного проекту щодо напрямків роботи активного студентства. На виході, як результати, ми маємо певні проекти, які команди реалізовують протягом року. Так, цього року був реалізований проект «Студфест», якраз який був зароджений саме на студентській добі 2012 року. Проводився влітку цього року, ви пам'ятаєте, було встановлено 2 студентських рекорди. Це найбільша шпаргалка в Україні, це найбільша кількість студентів в тролейбусі. Проводився він на Козацькому острові, зібрав досить багато студентів як з Тернополя, так і з інших міст України. Найкращі проекти та команди, як підсумок, визначить журі. Переможця студентської доби 2013 нагородять кубком міського голови Тернополя.